Мій побратим, ваш земляк, міг не піти в армію, відсидитись вдома, мав всі закони, підстави, пішов на війну фактично добровольцем з перших днів війни. І він загинув, захищаючи оцих людей, які тут стоять, дітей, оце небо, оцих жінок, за те, що ми з вами могли просто зараз спілкуватись. Коллега, друг. Запомнился он очень светло. Это один из тех людей, к которому я мог обратиться, просто приехать, без причин никаких, просто приехать. Он всегда поддержит и каким-то советом. И просто даже его присутствие рядом ощущается как какая-то такая всемлемлющая любовь.